Які ваші життєві плани? От повернення в Київ, чи означатиме, що Луценко знову повертається до політики? У мене є дуже проста, в принципі, плани бути Луценком. Мене ще, здається, в тюрмі мене питали люди, що мене утримує в важкій ситуації. Я тоді сказав, що в мене є класний принцип. Він, на жаль, російською мовою звучить більш так глибоко, ніж український переклад. Жизнь удається, якщо не предохраняться. Це моє. Український замінник, напевно, жити наповно. Я вважаю, що бути вільною людиною, яка діє в рамках своїх принципів без оглядки на наслідки, це велика розкіш. Але я її маю. Безумовно, я в житті маю купу помилок, але я точно ніколи не ховався від прямих випадків. На війну я пішов, бо вважав і вважаю, що політик, який 20 років закликав і направляв рух суспільства до Європи, не мав права не взяти участь в вирішальній битві саме за цей принцип. Бо це війна за наше повернення в Європу. Я політик, який 20 років діяв напрямку до Європи, в вирішальній битві за цю ціль має бути на полі бою. Я пішов на війну саме задля цього. Настільки, наскільки мене вистачить на полі. Мене вистачило на півтора роки. Із них 4,5 місяці бахмутського стажу. Воювати не наповну не вмію. Ховатися тим більше. Тому сьогодні я можу сказати лише одне. Я сміливо і відкрито дивлюся в очі будь-кому, хто знаходиться в окопах. У мене нема жодних проблем в спілкуванні з солдатами. В суспільстві, куди я повернуся, думаю, що буду політиком. Дуже важливо, щоб політики знали плюси і мінуси армійського життя. На жаль, в армії, крім світлих героїчних картин, є багато проблем, з якими стикаються десятки тисяч наших героїв. Проблеми із грошовим забезпеченням, проблеми із військовою бюрократією, проблеми із медициною, багатьма іншими речами, на жаль, Міністерством оборони не вирішується. Тому майбутні політики мають це вирішувати, адже ми ж прекрасно розуміємо, що вирішувати їх по-солдатськи просто к стінки, неможливо. Треба міняти закони, треба міняти виконавців, треба міняти нормативні документи, треба зрештою зробити все, щоб компенсувати людям те, що на що вони мають право. І зняти пострадянський ідіотизм військової бюрократії. Дуже проста річ. Ви усвідомлюєте, що за втрачену батарейку з рації відбувається обов'язкове службове розслідування. Ви розумієте, що рожок патронів підлягає акту списання. Ви розумієте, що для того, щоб ви поставите на баланс перевезене волонтерами, зусиль піде більше, ніж а потім ще й списати, ніж позитиву. Тому середня ланка військового керівництва зайнята паперовою роботою неприпустимо багато. Без жодних, проста річ, дзвонить мені сьогодні. Сьогодні дзвонить мені Ляшко. Олег Ляшко служить на Харківському напрямку, 5 кілометрів від російського кордону, постійні обстріли. Він працює з БПЛА, дрони, і каже: треба твоя консультація. Я думав, щось технічне. Ні, каже, як списувати дрони камікадзе? Кажу, в смислі? Кажу, як дрони? Він каже, ні, армійська бухгалтерія їх не визнає за дрони. Кажу, тоді списую як снаряди. Це ж фактично літаючий снаряд. Каже, вони їх не визнають як снаряди. У них нема такої графи. Одноразовий дрон. А тим більше літаючий снаряд. І каже, ми не можемо добитися, як це звідти. Ви спочатку це здається смішним. Але ви розумієте, що у командира роти це забирає, його команди, це забирає величезний час. І з цим треба щось робити. Або проблеми поранених.
скажіть мені, людина без руки, без ноги знаходиться в госпіталі і за цей час отримує менше, ніж солдат, навіть поза лінією вогню. Не 120 тисяч і не 30 тисяч, а голий оклад. Хіба це справедливо? Хіба так може бути? Ну він же не тільки себе має утримувати, бо не для кожного секрет, що ліки приходиться докупляти. Хоча забезпечення медичне непогане за собою. Але йому треба утримувати свою сім'ю. Мало того, що вона має свого близького як інваліда, то вона ще й втратила в грошах. Хіба це справедливо? І хіба півтора роки війни не вистачило політикам, щоб всім розібратися? Значить, мають прийти політики, які відчувають це на рівні поштовха серця. Для них це вимога. І таких, я можу про це, на жаль, надто багато говорити, бо під час війни ніколи не застосовував свої зв'язки для будь-якого блату. Ні для своїх, ні для невідомих солдат. Але, напевно, після війни, після перемоги, політика має повернутися обличчям до солдата. А це мають робити політики, які знають, про що говорять, і вміють спілкуватися з солдатами. Вміють чути і відчувати їх.